Ну що ж, друзі, вітання, це Львів медіа, мене звати Тетяна Вдовиченко, і сьогодні, у День державного прапора і напередодні Дня Незалежності, ми запросили до себе не простого гостя, а львів'янина, якого, я впевнена, ви усі дуже добре знаєте. Це Мирослав Франкович Маринович, громадський діяч, член-засновник правозахисної Української Гельсінської групи, колишній політв'язень, дисидент і колишній правозахисник, але, як ми вже з ним визначили сьогодні, колишніх правозахисників не буває. Доброго дня. Вітаю. По-перше, дякую, що погодились з нами поговорити. І дійсно, я вже поза камерою вам озвучувала, скажу ще раз, хочеться, щоб це була така дійсно розмова, а не інтерв'ю, тому що є дуже багато зараз питань і є насправді дуже мало відповідей. І от ми йдемо до тих людей, які вже переживали певні періоди нашої історії, щоб не повторити тих помилок. І ось, в принципі, перше моє питання буде саме про це. Ми вже знали, навіть я вже знаю, там свої 25, що є якісь певні в Україні такі лакмусові події, які показують, що ми єднаємось проти когось чи за щось. У нас є таке підняття національного духу, а потім є ніби такий спад, ми знову відкочуємось у певне зросійщення і уже здається, що сьогодні вже така подія, що оце зросійщення повторити не можна. Як ви бачите оцей розвиток після і яким має бути становлення української нації для того, щоб ми вже залишились на цьому піднятті і продовжили на ньому будувати новітню Україну? Бачите, коли ми говоримо про ці злети наші, ми повинні розуміти, що це духовні піднесення, це ентузіастичні духовні піднесення. Народ не може на ентузіазмі жити весь час. І тому неминуче після кожного такого злету наступає якась втома, заспокоєння, розчарування і так далі. Це буде неминуче. Тому нам треба готуватися. Мені здається, що воно вже так трошечки десь приходить і десь відчувається. Десь, можливо, навіть так. Але що важливо зрозуміти, і це ключова різниця, ключовий момент, що ми навіть коли опускаємося після цього кожного чергового злету, ми опускаємося не до того рівня, на якому були перед тим. І якщо взяти оці нижні точки, то ми будемо мати наше зростання. Зростання якоїсь громадянської, національної свідомості нашого народу. І це очевидно, що після цієї війни ми будемо мати великий результат. Я в цьому не маю сумніву. Але життя буде продовжуватись. Ми ніколи не досягнемо цього такого моменту, коли ми скажемо, все, розвиватись далі нікуди, ми досягли стелі. Такого не буде. Після кожного злету, оцей кожен спуск, він все одно характеризується оцим певним зросійщенням, як я і сказала. От дуже добре можу сказати на прикладі, наприклад, української музики після Майдану. Усі казали, все, слухаємо тільки українське, дивимось тільки українське, а потім там 15-16 рік і в трендах Ютубу ми знову бачимо російських виконавців. Як ви думаєте, чи допустимо ми це і як нам цього, в принципі, не допустити, а почати нарешті шанувати своє? Я дуже добре розумію напругу отого скасування російської культури, мови, яка сьогодні існує в Україні. Я розумію людські емоції, врешті-решт людські трагедії. Однак для мене, котрий перейшов через табір, котрий перейшов через різні складні моменти, які навчили мене побоюватися простих, всеохопних рішень. Особливо, коли йдеться про заборону. Все от заборонити. Відрубати, відкинути паркан, 10 кілометрів, струм, там, не знаємо, не бачимо. От цього я трошки побоююся. Я не вірю в те, що метою України має бути побудова китайської стіни між нами і Росією. Не в цьому буде наша перемога. Наша перемога буде в духовній, моральній вищості за російський народ. Російський народ мусить пройти через покаяння, через моральну покуту за ті злочини, які чинили його представники. Я при цьому розрізняю вину за злочини і відповідальність. Вина за злочини лежить на тих, хто їх чинив. Але відповідальність за творення держави, яка стала сьогодні державою-терористом, державою-злочинцем, відповідальність за це лежить на всьому російському народі, так само, як відповідальність лежала на німецькому народі за гітлерівський режим. Тому от нам потрібно, що нам потрібно досягти, це, власне, щоб російський народ пройшов через покаяння і, як сказав колись мій табірний побратим, росіянин Володимир Балахонов, він звернувся до всього світу зі словами про те, що за Російською імперією є велика небезпека, вона є великою небезпекою для світу, її треба дезінтегрувати, розпустити і допомогти російському народові створити національну державу. Бо він її досі не має. І тому на цьому тлі ось де наша перемога, а не в китайській стіні. От в мене, власне, вже одразу два питання до того, що ви сказали. Яким чином ми можемо цим допомогти взагалі російському народу? Тому що зараз у суспільстві панує тотальна ненависть і несприйняття. І коли, ну навіть от я по собі знаю, коли ти думаєш, а як налаштовувати якийсь діалог, то хтось внутрішній кричить, та ніяк, хочеться, щоб просто метеорит впав, щоб там все розірвалось і нічого не треба було робити. От, власне, що можуть для цього зробити прості українці? І чи, на вашу думку, чи робить уже щось світ для того, щоб якось підвести росіян до тієї відповідальності? Тобто, умовно, чи є якась заборона певних шенгенських віз уже тим, що зможе допомогти їм покаятись? Передусім виграти цю війну. А виграти цю війну ми можемо тільки тоді, коли на нашому боці буде Бог. Коли ми не будемо уподібнюватися нашому кривднику. Звичайно, зараз я не хочу порівнювати навіть, ні, але просто пам'ятаємо про те, що якщо ми хочемо мати Бога на своєму боці, захищаємося, борімося, але не уподібнімося нашому ворогу. Друге, читаймо інтерв'ю Тайри з Тайрою. Мене приголомшило це інтерв'ю, тому що ті речі, про які вона говорить, я теж говорю, я кілька семінарів організував на тему небезпек від ненависті до ворога. Сьогодні я, в принципі, перестав це майже говорити, бо я розумію, з якою люттю мене будуть слухати люди, коли я буду казати про те, що не допускаємо ненависті в своїй душі. І тут раптом я читаю слова Тайри, слова нашого парамедика, яка пройшла через несамовиті катування в Маріуполі. Ну, я не знаю, хто ще в Україні має моральне право говорити так сміливо, як вона. І вона говорить про те, що в неї в серці не було ненависті до росіян. Я готовий її розцілувати за ці слова. Ось Україна, ось образ України. Так, мене катували. Але я вище, я духовно вище за них. Вона не говорила цих слів, це мій висновок. Ну, це і так було зрозуміло, так. І в цьому є надзвичайна мудрість, набагато вища мудрість за оце наше інстинктивне, знаєте, прагнення оберегти себе від всього російського, позакриватися наглухо всі ворота, всі вікна, двері і так далі. Хоча, я повторюю, я дуже добре розумію людські емоції. І щиро скажу, коли я сам коли чую російську мову, ну так, мені не хочеться її чути. Але я при цьому розумію, що якщо б я зараз стояв там в окопах, бліндажах, на фронті, я би чув російську мову. І що, невже я смів би сказати моєму побратимові там на лінії фронту, на нулі, я би смів сказати, що ти не патріот України? Ні, ну хлопці, знаєте, як там говорять? Вони кажуть, що там можна розмовляти російською мовою тільки вдень, і навіть найзатятіші російськомовні переходять на українську вночі, каже, тому що ти ж не бачиш, хто там, а ідентифікуєш тільки по мові, хто свій, хто не свій. Власне, тоді у мене питання від себе, але я думаю, що наша аудиторія також мене підтримає. Ось ви говорите про Тайру, і все одно малюється якийсь образ мучениці. Тобто, це не означає, що вона такою є, але все одно ми дуже любимо для себе будувати якихось героїв, от Надію Савченко, що згадую. Тобто ми любимо впадати або в мученичество, або в таку якусь тотальну ненависть. І от як зараз змогти знайти оцю золоту середину для того, щоб ніби як і хоробро оборонятись, і при цьому якби тотально не ненавидіти? Бачите, я би не погодився з тим, що це ніби крайність називати мучеництвом. Ні, це нормально. Для мене, скажімо, мій побратим Валерій Марченко, який загинув у таборах, він мученик. Я це говорю абсолютно сміливо і з розумінням ваги того слова. Так само я можу сказати про Тайру і подібних їй людей. Що важливо? Щоб не було оцього такого, знаєте... Два табори, як завжди. Два табори. От, власне, потрібно, віддаючи належне одній стороні, захоплюючись, також стверджуючи про злочинність іншої сторони, треба духом бути сильним і бути посередині. Тобто не в тому розумінні, що всі хороші, і ті, як зараз можна інколи почути, що і ті страждають. Ні, вони страждають. Якщо страждають, то страждають по-різному. Але для мене важливо, знаєте, мати спокійну гідність, щоб віддавати шану героям і формулювати чітко злочини воєнних злочинців. Бо часом оце перебування ніби посередині сприймають як, ну от, наприклад, як на Заході зараз звернулися... Бажання і одним, і іншим догодити. Звернулися до обох сторін, щоб вони не воювали близько до станції в Запоріжжі. Ну, вибачте. Давайте ви на 10 кілометрів зміститесь і воюйте на здоров'я далі. Ну, це не є бути посередині. Для мене бути посередині означає зберігати спокійну гідність і вміння, спроможність дати оцінку кожним діям. Але спокійно. Без оцього, знаєте, без шалу емоцій, які тебе виводять на якісь плоскі варіанти рішень, не на об'ємні. От мені ще цікаво, насправді, про ваш особистий досвід. Ну, я думаю, що ви теж 24-го вранці ви прокинулись з тотальним нерозумінням, якоюсь ненавистю, люттю, я не знаю, там, зневірою. Як ви це змогли в собі все-таки якось обумовити, пояснити собі і все одно вийти на якесь оце розуміння і сприйняття таке більш вище і те, що знаходиться, можливо, ну, це вже там моє суб'єктивне, десь ближче до Бога трошки? Ну, 24 лютого я не можу сказати, що я був... ну, вже таким дуже великим, сміливим героєм. Серце стиснулося від болю, бо я розумів, що це велика війна і будуть великі трагедії. І десь перший день, знаєте, я перший день говорив про те, що я оптиміст на довгу дистанцію. Я і в таборі, і тут. Я вірю в Україну. Я вірю в її остаточне піднесення. Але через які етапи їй доведеться пройти, цього я не знаю. Розумієте? І тому серце стиснулося, бо це міг бути значно важчий етап, ніж він є сьогодні. І вже коли я побачив, що раптом у народі відбувся той самий ефект резонансу, який відбувся в час Революції Гідності, коли без команди згори, без ніякої вказівки, кожна людина почала шукати собі якусь роботу для того, щоб допомогти армії, допомогти Україні. Ну це фантастика, це чудо Господнє. Ви розумієте, ми зуміли, от навіть у ці перші дні, та я бачу ці кадри в відео, як хлопці, дівчата закидували тими коктейлями Молотова, танки. Бандера, смузі, закидували танки російські. Розумієте, це величезне піднесення народу, це те, що викликає в мене цілковите захоплення, і теж вселило таку велику певність. Уже наступного десь тижня, а може на початку березня, я написав свою статтю «Воєнні нотатки між рядками Святого Письма», і там я передав оце своє відчуття, що мої побратими в таборах були би щасливі, якби вони були нашими сучасниками і бачили те, що відбувається. Причому я не маю на увазі, щоб вони обов'язково бачили Бучу, і Ірпінь, Харків, і Чернігів, всі інші, Маріуполь. Ні, мені важливо, що вони би бачили агонію російської держави, не української. Українська пройде через випробування, а вона вистоїть. А от Росія сьогодні в агонії. Тобто, я так трошечки підсумую, що повернусь до свого питання. Ви пропонуєте ненависть балансувати отим захопленням, тим, як згуртувався український народ, і розуміти, що у нас є щось таке вище, що нас гуртує. Не оці такі ниці, якісь почуття, які ми відчуваємо, але без яких, на жаль, не переможемо, а і щось вище, що ми боремось не проти чогось, а швидше за щось. Я вас правильно розумію? Так, абсолютно правильно. І буквально вчора я прочитав Бернара Анрі Леві, його інтерв'ю з ним, і він сказав те, в чому я цілковито переконаний. Просто його ім'я значно краще знане, ніж моє. А саме про те, що так, хаймерси дуже велике значення мають, однак сила духу українського народу є найбільшою його, найважливішою його зброєю. Те, що їх зможе запустити насправді. Так. Ви вже неодноразово згадували про табори. Друзі, якщо ви не знаєте, то я скажу, що наш гість провів у таборі саме 7 років, так? І якщо не помиляюсь, то 5 ще працювали Теслою в Росії. Так. Все правильно. Так. Зараз українці теж в таборах. І все одно ми не дуже знаємо, що краще робити, говорити про це, кричати, навпаки якось чекати, поки держава це вирішить і не заважати. На вашу думку, крім перемагати зараз тут і боротись в тилу, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти звільнити наших хлопців і дівчат з полону? Треба кричати, треба говорити. Не треба думати, що цей тиран у Москві, він буде байдужий до тих вимог. Це дуже велика помилка, і це стандартна помилка, що в нас, що на Заході. А я хотів би навести одну історію з мого власного життя. Давайте, це завжди цікаво. Так, у серпні 77-го року мій слідчий сказав, що мої допити припиняються, і каже, цілком можливо, що ви і не будете засуджені. Я розумів, про що йдеться, бо почалася Білградська конференція ОБСЄ, і американська делегація приїхала на цю конференцію з вимогою звільнити всіх тодішніх заарештованих членів Гельсінських груп. Тому Радянський Союз, і це мені говорив слідчий, був насправді готовий нас не засудити, готовий нас відпустити. Це жест доброї волі, як вони люблять про це говорити. Так, так. Але тільки одна делегація домагалася цього. Інші делегації казали, ну треба ж бути реалістами. Та Радянський Союз ніколи на це не погодиться. Що вимагати то, що є нереалістичне? І не вимагали. Закінчилася конференція, відновилися допити, і я поїхав в ув'язнення. Пішов на суд і поїхав в ув'язнення. Ось вам приклад. Я переконався в тому, що так диктатори бояться. Я би навіть підсилив цю тезу. Диктатори бояться більше, ніж прості люди. Але вони роблять вигляд, подивіться на цей вигляд Путіна, який він, ну просто недоступний, ну просто він такий герой. Насправді я припускаю, що ця людина панічно боїться за себе і за свою справу. А тоді... Я хочу сказати, друзі, якщо ви виходите з плакатами, якщо ви пишете якісь дописи в соцмережах, можливо, ви не бачите одразу цього ефекту, але він є, тому продовжуємо це робити і віримо, що усіх повернемо. І дякую за те, що ви закінчили ту думку, яку я... Ну, я просто по собі знаю, що ніби коли ти щось робиш і не отримуєш якогось результату одразу, і ти думаєш, варто чи не варто, а ще є люди, які кажуть, там навпаки, треба це тихо, тому що, ну, от, якби там політики там все вирішують на своєму рівні. Тепер точно переконали, що варто, тому не втомлюємось боротися далі. Можна ще додати до цього. Звичайно. Оця думка, що, можливо, ми не псуємо. Ми, наприклад, в таборах знали, що як тільки десь у таборах в світі говорять про нас, нам стає фізично гірше. Про це, до речі, говорив і патріарх Йосип Сліпий, писав у своїх спогадах. Завжди йому було гірше, коли про нього говорили. Але ніколи від нас ви не почули би слів, що не треба цього робити, не треба про нас говорити. Навпаки, це давало велику духовну силу. Знаєте, що ми не вмремо десь під плотом, не загинемо, а про нас знатимуть у світі. Ну, про Україну вже 100% знають у світі, і вже 100% немає такого, як було ще до 14-го року, а це там десь біля Росії, там, чи це територія колишнього СА, тоді вже зрозуміло, де це вже всі чітко ідентифікують українців, ідентифікують наші кольори, але я розумію, що зараз у мене є такий якийсь пошук культурної ідентифікації, і по українцям бачу, що у них теж, і я думаю, що це довели уже кілька останніх таких доволі гучних, ну, хай це будуть не скандалів, а конфліктів, навіть ось цим тризубом, я думаю, що ви чітко вже знаєте, про що йдеться, і що, як правильно показувати тризуб, і що там жестами. Як нам продовжувати цей культурний пошук? І зважаючи на те, що у вас є дуже великий досвід, тому що ви і в Росії побули, і в Нью-Йорку повчились, і, здається, ви 39 так країн уже відвідали. Як нам в світ нести Україну для того, щоб це не було такою, ну, шароварщиною, наприклад, щоб нас не ідентифікували, як, наприклад, Росію у фільмах, що це там якась балалайка, матрьошка, там, ну, і все, що про них можна сказати. От хто такий українець і хто така Україна для світу, і, ну, які ви бачите такі певні лакмуси, щоб можна було це визначити? Знаєте, нам загрожує не стільки шароварщина, скільки типові хвороби неофіта. Знаєте, людина, котра почувалася вторинною дуже тривалий час, і раптом вона набуває гордості про себе, вона може потрапити в одну дуже складну хворобливу ситуацію – самовпевненості. Це друга крайність від почуття вторинності. І я вже чув сигнали з Заходу про те, що деякі українці, які набралися цієї певності національності, вони стають самовпевненими. Це не є наша візитівка, це не має бути нашою візитівкою. Оцей сплеск емоцій, знаєте, від відчуття, від радості за утвердження своєї національної гідності, він має бути трошечки мудрішим, трошечки спокійнішим. Ми маємо, знаєте, не насолоджуватися тим почуттям, а ми маємо просто ним жити. Коли я впевнений у собі, я не потребую, знаєте, от тих демонстрацій того. Але це є, ну, психологічно це зрозуміло. Я пригадую собі, як на Помаранчевій революції деякі жартуни казали, так, ну, де там ще нам принести революцію, куди, в яку державу. Тобто, що ми можемо все. От, так, можемо, так. От, ми це революція. Оцього треба боятися, бо це нам може нашкодити. Бо ми маємо довкола народи, які вже, ну, достатньою мірою упевнилися в собі. Знаєте, вони не на тому сплеску перебувають, вони просто цінують свою національність. Так, так. Але я, власне, ще, знаєте, про таку більше от візуальну складову. Бій Усика з Джошуа дивились чи не дивились? Бій Усика з Джошуа. Я не дивився, я тільки знаю результат. Але знаєте, що він переміг, а прес-конференцію бачили кілька днів перед тим, вона була. Усик вийшов в національному вбранні, в шароварах, в жилетці козацькій, в поясі. Ну і, як у нас завжди відбувається, хтось сказав, дуже красиво показав Україну, а хтось сказав, ну от, шароварщина, як то кажуть, що Україна – це не тільки козаки. На вашу думку, що це? Шароварщина чи все-таки культурна репрезентація України? Це без сумніву. Я йому дуже вдячний за те, що він зробив. Я не відношу себе до тих, хто згадує йому його попередні якісь висловлювання чи дії. Знаєте, я вишколений цією давньою євангельською історією про те, що треба дати кожному Савлові право стати Павлом. І от, знаєте, знову ж таки, не треба шукати простих, таких однозначних рішень. Ну, хто в історії України Кравчук Леонід? Позитивна фігура чи негативна? Це перший президент нововідтвореної України. Якби в нього була постава Януковича, то ми б так легко незалежність не отримали. Тобто це для мене це безсумнівно позитивна фігура України, але при цьому це член ЦК КПУ. Але і не Тарас Чорний, так. Розумієте, тобто немає простих рішень у цьому житті. Я по собі бачу. Хто я? Добрий чоловік чи я поганий чоловік? Та я ж знаю свої гріхи, я знаю, як я міг бути колись, робити помилки. Так що тому я і закликаю всіх нас бути обережними з простими рішеннями. Не шукати простих рішень, так би почекати трошечки. І знову ж таки, в суспільстві зараз бачу, градус наростає все-таки у цієї люті і бажання кудись її виплеснути. Тобто, умовно, якщо там Зеленського спочатку всі підтримували і ніяких претензій до нього не було, то зараз уже навіть коли він приїжджав до Львова, то були навіть якісь претензії до його одягу, а чому це він не в костюмі, а в футболці, а зустрічається ж з високопосадовцями. В що нам треба трансформувати ці наші почуття і що ми зараз можемо з ними робити, і для того, щоб вони були спрямовані все-таки на перемогу, а не на самознищення? Знову ж таки, рівень емоцій. Українці не знають золотої середини. Ми або спостерігаємо за нашими політиками, за нашими керівниками, мотаємо на вуз всі їхні гріхи, але мовчимо. А тоді, коли ми приймаємо рішення не мовчати, ми вже кричимо. Тоді вже цей крик просто зашкалює. А в нас немає посереднього місця, цивілізованого обстоювання своїх прав. Спокійного, твердого, але уврівноваженого. Обґрунтованого. Обґрунтованого. От тоді ми виявляємо нашу громадянську гідність, коли ми домагаємося наших прав достатньою мірою спокійно, тобто впевнено. Бо для нас твердість дуже часто означає оцей крик Знаєте, я твердий, а тому я буду кричати найгіршими словами. Ні, не від цього. Не на це ми повинні. Оцей крик дуже часто в історії нашої козаччини призводив до того, що проводилися так звані чорні ради. Угу. Чому чорні? Тому що так, ми, козаки, скидали свого гетьмана, який проштрафився в чомусь, але забували, що поруч стоїть ворожа армія. І програвали. Розумієте? Тобто, от, треба мати розум, мудрість, треба домагатися свого, але спокійно і виважено. Тобто все пам'ятаємо, мотаємо на вуз, так, але спочатку з ворогом розбираємось, а потім так вже приходимо реформувати країну. Так. Ще одне питання, чому я так про правозахисника, як про ще одну вашу регалію згадала, тому що от мені цікаво запитати вашу думку. Зараз ми документуємо російські злочини, і їх надзвичайно багато, і відверто кажучи, ну вони вражають. Там після Ірпіня, після Бучі, правда, хотілося там лежати день, нічого не бачити, тому що ну емоційно і відчуттєво це було от справжнє дно. Чи вірите ви в те, що над росіянами, і, зокрема, над російською верхівкою можливий справедливий міжнародний суд? Тому що ми це все збираємо, документуємо і ніби розуміємо, що живемо в правовому світі, але бачимо, що в ньому відбувається, і все одно десь приходить зневіра, що буде якесь покарання справедливе, тобто ну, ув'язнення, наприклад. Цей суд буде, але він буде лише тоді, коли світ, зокрема Захід, вирішить дилему свого ставлення до Росії. Поки що ми маємо все одно інерцію сприйняття Росії як чогось недоторканного. І я був дуже пригнічений недавнім інтерв'ю з суддею колишнього трибуналу над Мілошевичем. Він майже прямим текстом говорив, ну як можна очікувати покарання Путіна, коли Росія – це ядерна держава? Знаєте, ну… Таке враження, що одна відмазка на всі, знаєте, якісь закиди. Завжди ядерна держава, це все, і не можна чіпати. Тобто, от поки це питання не буде вирішене, то суду справді не буде. А допомогти вирішити це питання допоможе, тобто допомогти зможе сама Росія, сам Путін. Тому що його засліплюють ті перемоги, які він здобуває, психологічні перемоги над Заходом. Його вони засліплюють, він зневажає Захід, він вважає Захід слабким. І тому оця модель Мюнхенського договору з Гітлером, ця модель, що Захід намагається задобрити агресора, вона призводить до того, що агресор втрачає контроль над собою. Він вважає себе непереможним. І це Путіна і доконає. Він зробить колись дуже велику помилку. Таку помилку, яка стане його останньою. Поки що він її ще не зробив. І тому оця інерція триває. Ну, але добре, що він до неї йде. Ну, принаймні, мені здається, що він рухається до цієї помилки. А як це на практиці може виглядати? Як його можуть арештувати? Ну, тому що ну, мені мало віриться, що він прийде і здасться сам, коли зрозуміє, що програє. Тобто це мають сприяти якось, наприклад, інші країни, тобто Америка, Євросоюз, прислати тоді якихось там уже якихось своїх умовних миротворців чи воїнів. Як це має виглядати? Знову ж таки, тут дуже багато залежить від того, коли на Заході дійдуть висновку, що Росію треба нарешті дезінтегрувати. Поки що Захід своїми силами, своїми власними руками укріплює, підтримує путінський режим, тому що він панічно боїться, що розпад нинішньої Росії призведе до того, що ядерна зброя потрапить у руки Захарченків, багатьох Захарченків. різних маленьких князьків, на які потім будуть правити. І тому Захід повторює ту саму помилку, яку робив перед розпадом Радянського Союзу. Пригадайте собі, тобто ви не можете пригадати. Ну, я можу з книжок хіба пригадати. З книжок знаєте, як приїжджав Буш і мав свою знамениту «Chicken Kiev Speech», і Маргарет Тетчер. І одне, і один, і друге зверталися до українців, щоб вони не робили дурниць і щоб вони не прагнули розвалити Радянський Союз і відділитися. Тому що була оця модель. Що ж буде з тою ядерною країною? Ядерна зброя потрапить в руки. Потім, коли вже це сталося, Захід почав думати, як зробити цей процес контрольованим. І придумали, скажіть. Придумали. Неочікувано. Добре придумали чи зле придумали? Ну, але ж зле придумали, бо дали зброю в руки Росії. Але все одно проконтролювали це. Так от сьогодні би треба було, щоб Захід про це почав думати вже сьогодні. А не тоді, коли розпадеться Росія. От, потрібно шукати, Захід вміє це робити, шукати у цій ворожій державі тих, на кого можна поставити ставку і міняти політичну ситуацію всередині країни. З західним діалогом з Росією все зрозуміло. І ще таке теж моє особисте питання, я думаю, що особисте питання багатьох українців – діалог з росіянами. Він взагалі можливий? Ми можемо говорити з росіянами і якось, я не знаю, переконувати їх в чомусь, чи вони вже настільки заангажовані пропагандою, що треба це все залишити і повернутися до цього питання після нашої перемоги? Ні, нам треба буде говорити з росіянами, але ще, на мою думку, не настав той час, тому що зараз в уяві багатьох росіян ситуація 50-50, 50 на 50. Ще невідомо, хто переможе. Росія не перейшла через катастрофу, через яку перейшов німецький народ. І скажімо, яка могла бути розмова між британцями і німцями, скажімо, в 44-43 році? Не було ще ґрунту для такої розмови. Уже пізніше, коли німецький народ пройшов через цю катастрофу, тоді це стало можливим. Один російськомовний автор, я не знаю, чи він росіянин, чи він російськомовний українець, свого часу на Фейсбуці, але вже в час війни написав: «Росія должна больно шмякнуться». Дуже смачне слово. Так, дуже хороше підібрали. Больно шмякнуться. І тільки після цього вона може усвідомити, так мовити, яку роль вона виконувала у цій ситуації. І тільки тоді, коли вона це усвідомить, тільки тоді можна буде з нею вступати в діалог. Тобто наразі не витрачати на це сили, нікого не переконувати, краще витрачати свої сили інформаційно на підтримку, умовно, наших в'язнів і на роботу тут в тилу, а далі вже переможемо і поговоримо. Я можу сказати так, що десь у березні цього року на мене вийшли кілька моїх добрих друзів, росіян з Заходу. Вони дисиденти, в'язні, я їх дуже шаную. Але вони вийшли на мене з ідеєю, що давайте проведемо якісь спільні акції, ми готові читати українську поезію, ми там готові все робити для того, щоб показати українцям, що ми з ними. Добре, говоріть це самостійно, поки що. Я не хочу брати участі у спільних акціях. Це ж побудова цього образу хорошого росіянина. Так, я не хочу брати. Настане час, я буду перший, хто буде говорити про те, що треба вступати в діалог, але поки що не зараз. У мене ще залишилось до вас насправді багато питань, тому, напевно, буду кликати вас в гості ще раз, що дуже багато чого не обговорили. Наразі, друзі, нам потрібні ваші реакції. Розповідайте, чи цікаво було вам, можливо, ви би щось хотіли запитати у пана Мирослава. Наразі ми дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за відверті відповіді, за відверту розмову. Це Львів медіа. Підписуйтесь, читайте, слухайте, думайте і обов'язково працюйте на перемогу.